Районный житель области еды Ляшенко Микола Гавринович. Заступник заведующего районного відділу освіти Оніхі Лариса Михайлівна, а також директори шкіл, середня школа номер 115, Семенуха Юрій Федорович. Середня школа номер 82, Барабаш Лідія Семенівна. Середня школа номер 73, Бойко Валентина Петрівна. Середня школа номер 67, Максименко Лілія Васильівна. Криворізька середня школа-інтернат номер 9, Кутаєв Олександр Миколаєвич. Привітаємо наших гостей. Наказ номер 94 по відділу освіти з Болецького району. Перевіривши документи, передбачені положенням золотої медалі, за особливі успіхи в навчанні та прострічну медаль за успіхи в навчанні, згідно наказу управління освіти Дніпропетровської облдержадміністрації, наказую вручити атестати особливого зразка і нагородити срібною медаллю за успіхи в навчанні шкільову Світлану Миколаївну, випускницю середньої школи номер 60. Вручити атестати особливого зразка і нагородити медалю за особливі успіхи в навчанні та оголосити подяку батькам Назаренко Наталії Володимирівні, випускниці середньої школи номер 82. Дякую її його батькам Галині Петрівні та Анатолію Григоровичу.
Випускника середньої школи номер 115 Шаповала Андрія Володимировича. Оголосити подяку його батькам, дядьку. Зустрічаємо! Повірить, і я так раз сказала.
вчителів. Ви йдете в день школи, і нам доводиться зіскати. Вас за двійки більш ніколи вже не будуть лупцювати. Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра, і закінчення вітає, бо весна для вас пора. А вас промені голублять, і тепло вам віддають, бо всі вас дуже люблять. Всім щасливо! Вічною зорею сяють над землею сонце, хліб і вчителя ім'я. Усі знання одержали важливі, і нам згодиться потім на землі. За те, що добрі ви були і терпеливі, спасибі, дорогі учителі. За вашу ласку, чуйність і турботу. За те, що підняли нас на крилі. За повсякденну пропітку роботу. Спасибі, дорогі учителі. Василь Васильович.
Почесною грамотою нагороджується вчитель середньої школи номер 115 Щербакова Анастасія Степанівна. Слово від вчителів надається вчителю методисту середньої школи номер 67 Фурмановій Таїсі Олександрівні. Ваші оплески. Дорогі випускники, шановні батьки і шановні гості, я вас вітаю з тим радісним і сильним святом, яке у кожної людини буває тільки один раз у житті. З радісним тому, що ви більше не будете одержувати мрію, не буде у вас більше зауважень щоденно, а сумним тому, що ви покидаєте стіни школи. І це і подорожує. Всі шкільні роки ви мріяли про те, щоб швидше стати дорослими. І ось цей день настав. Перед вами відкриваються всі шляхи дороги. І ви виберете з них ту, яка у вас була омріяна всі шкільні роки. Пройшли ваші шкільні роки. Кожен день ви приходите до школи. Школа була для вас другою домівкою. Ви приносили сюди свої радості, свої негаразди. Поряд з вами були не тільки ваші рідні, а були і ми, учителі. І ми вас любили і жаліли так, як могли. Ми вам бажаємо, що коли у вас буде інша друга домівка, щоб вона була вам дійсно другою домівкою, щоб вас теж там любили і жаліли. Швидко спливають роки. Пройде декілька ще років, у вас будуть сім'ї, діти. Ми бажаємо вам, щоб ви любили і вас любили, щоб у вас були здорові і слухняні діти. Будьте порядними у всьому. Шановні батьки, я вам бажаю, щоб ваші діти, дорослі діти, приносили тільки вам радість, щоб у вас не було поганих, негаразних днів, щоб у вас була друга половина вашого життя щаслива і забезпечена. Дорогі випускники, сьогодні ви ще наші улюблені, дорогі діти, але завтра, коли зійде ясне сонце над нашою країною, ви вже вилетите із своїх гніздечок, і своїх шкіл. І ми вам бажаємо, щоб небо над вашою головою було завжди чистим, безхмарним, щоб сонце світило вам, щоб кожен день вам усміхалася доля. Щасти вам у всьому. Для вас, дорогі вчителі, музичний подарунок. Thank you.
без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без свого родинного тепла. Вони ж нас, як пташатниці зростили, давали дітям раду, як могли. І в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали. Слово від батьків надається Лебедь Галині Петрівні, середня школа номер 82. Атестат зрілості, ви виходите на дорогу самостійного життя. І, можливо, надовго покидаєте своє родинне гніздо, рідну батьківську домівку. Візьміть в дорогу життя рідну солов'їну мову, ніжну материнську пісню, колискову мамину свою. Не забувайте, що вчились ви для того, щоб розум і серце віддавати людям. Не забувайте доброго імені своїх батьків, мудрих і чуйних вчителів. Не посоромте честі своєї школи. Будьте мудрими, чуйними і милосердними, уважними. Виберіть вірний шлях в своєму житті. Прийміть від нас цей каравай як символ тепла батьківського дому. Хай ваше життя буде повним і багатим, як цей каравай. Хай ваша дорога буде щаслива і широка. Добру та щасливу путь, дорогі наші діти! Завтра ми вийдемо зі школи, тому що ми виросли.
Перед нами стануть нові випробування, але завжди ми будемо пам'ятати про вас і про нашу рідну школу, як про рідний край, як про рідну домівку. Бажаю вам великих сил, щастя, добробуту. Хай улыбка завжди супроводжує вас. Щастя вам і успіху у роботі. Ваші оплески. Дякую. А зараз цей авторський вірш вам подарує учениця середньої школи номер 115 Валюшева Наталя. Дозвольте урочисту лінійку оголосити закритою.